Мої вітання, шановні глядачі. В ефірі програма «Чим живе область?». Я Федір Бондар. Сьогодні гостя нашої студії Ольга Анатоліївна Жорова, голова Казанківської районної державної адміністрації. Я вас вітаю. Добре. Як завжди, у такому випадку будемо говорити про те, чим сьогодні живе район, що найбільш актуальне, які є проблеми, як вони вирішуються. Але розпочнемо, давайте, із трошки загального питання. Ви разом з усіма своїми колегами, з керівниками районів і областей, брали участь цього понеділка у засіданні Ради регіонального розвитку. В тому числі за участі президента відбувся цей захід. Про що там йшлося? Ну, спочатку загалом, наскільки корисний для вас захід був? Ну, по-перше, був дуже корисний захід, бо, як сказав президент України, що йшлося про розвиток, якраз ключовим словом цього форуму було розвиток. Був корисним, тому що ми почули безпосередньо міністрів освіти, охорони здоров'я, соціального захисту, саме ті галузі, в яких на сьогодні в державі йде реформування. І почули про ті проблеми, які сьогодні безпосередньо зіткаємося кожен голова районної державної адміністрації, влада на місцях, почули голів обласних державних адміністрацій, хтось поділився досвідом, і ми почули, взяли для себе цей досвід, хтось просто вніс пропозиції, які потрібно сьогодні вирішувати на державному рівні, на законодавчому рівні. Тому захід був дуже корисний для мене особисто, і, я думаю, для всіх, хто побував на цьому заході. Ну, питання, які там порушувались, завдання і проблеми, вони, мабуть, актуальні і для вашого району, так, здебільшого? Звичайно, дуже актуальні для нашого району, і всі дуже уважно слухали саме, що стосується розвитку дорожньої галузі, слухали міністра інфраструктури Омеляна, який сказав про те, що сьогодні 97% дорожньої галузі знаходиться в незадовільному стані, а 40% такі, які потребують взагалі відновлення. Тобто навіть не капітального ремонту, а просто відновлення. Будівництво. Да, будівництво. От саме з цього питання, коли виступив голова обласної адміністрації Одеської, зокрема, вніс пропозиції про те, що сьогодні є така проблема з дорогами, бо для того, щоб почати ремонтні роботи доріг, необхідно пройти погодження органів, центральних органів виконавчої влади. І ці погодження іноді затягуються на 3 місяці і більше. Тому от він вніс пропозицію про те, щоб внести на законодавчому рівні, зменшити термін проходження цих погоджень до 1 тижня. І ввести таке поняття, як мовчазна згода. Тобто, якщо органами влади не буде погоджено ці перелік об'єктів ремонт доріг, то протягом тижня не погодили, значить, це є мовчазна згода. Ця ідея була підтримана аплодисментами, бо знаємо, скільки проблем було і в нашій області, зокрема, коли проводились тендери на дорогу Н-11, яка проходить територію нашого району. І скільки ми чекали на цей ремонт, а потім нам сказали, що тендер був раз відмінено, другий раз відмінено, а протягом там більше ніж 3 місяці проходили погодження усілякі. І таким чином затягнулося все до осені. І сьогодні ми вже констатуємо, що ремонтні роботи закінчились. Нас центральною вулицею, одною з центральних вулиць селища міського типу Казанка проходиться дорога на 11. І дорогу зробили, а вже тротуари зробити не встигли, бо температурний режим не дозволяв просто зробити це якісно. Тому от це одне з головних питань, яке розглядалося, яке дійсно воно було важливим і для нас теж. Ну, дороги, так, це дійсно наша біда сьогодні. Перспективи щодо ремонту на цей рік вже якось можна визначити? Були начебто знайдені механізми, в тому числі співфінансування, і райони мають взяти участь у цьому? Ну, сьогодні визначено, що стосується дороги Н-11, яка на сьогоднішній день саме болюча для нас, зокрема для Казанківського району, було визначено ділянки дороги, які будуть вже проводитися, на одні вже проведено тендер, на інші проводиться разом з проєктом, який буде сформовано на цю ділянку. Ми надіємось все-таки, що ці роботи будуть зроблені саме на ділянці від Нового Буга до Баштанки, саме такий страшна ділянка дороги, на яку про яку всі зараз знають і якою всі переймаються. Сьогодні вже там
ну, більш-менш закрито, там ями засипано. А для нас болюча ділянка, яка це до границі з Дніпропетровською областю, тобто в сторону Кривого Рога. Бо знаєте, на сьогоднішній день і це для нас і найближчий міський центр, там і культурний, і лікарню, туди дуже багато людей наших їздять. Тому от на цей участок поки що, на жаль, немає документів. Но ми надіємось до останнього, що все-таки і ця ділянка дороги буде відремонтована. І цю дорогу все-таки зроблять в цьому році. Ну, на 17-й рік те, що від Новобога до Баштанки ця дорога буде зроблена, це вже є документи, нам показали карту і служба автомобільних дорог, і обласний автодор. Так що надіємось, що ця дорога буде зроблена. Дай Боже, бо Новий Буг теж дуже-дуже там страждав уже не один рік від цього. Наскільки ми з вами визначилися перед ефіром, ви в тому числі реалізуєте проекти за кошти фонду регіонального розвитку. Так, трошки докладніше може на цьому зупинитись, про що саме тут йдеться? Ми з 15-го року, от з моменту, коли я прийшла на посаду голови райдержадміністрації, ми почали тісно співпрацювати, звичайно, за підтримку обласної державної адміністрації, обласної ради. Ми почали тісно співпрацювати з Державним фондом регіонального розвитку. В 15-му році ми реалізували 4 проекти на 4,5 мільйони. Вже в 16-му році ми зробили проекти і реалізували проекти на суму 6 мільйонів 700 тисяч. І зараз плануємо, що все-таки завершиться проєкт, який було проведено тендер в 16-му році. Ось він буде завершено в 17-му році. Це через обласний фонд охорони навколишнього природного середовища, реконструкція каналізаційної насосної станції та напірного колектору в дошкільному закладі Теремок. У нас дошкільний заклад в селищі Казанка 1. І все-таки ми маємо надію, що ми в цьому році повністю вже зробимо його оновленим, бо в 15-му році ми там поставили бювет очищення води, і діти вже мають змогу. Це саме той дитсадочок, який ми можемо проілюструвати, так? Так, той дитсадочок, який можемо сьогодні показати. Я попрошу колег показати саме дитячий садок. Отже, будь ласка, трошки докладніше, що саме було зроблено в дитячому садочку? Ми в 15-му році ми завершили будівництво очищення питної води, бювет очищення питної води, встановлена там система очищення. І сьогодні вже діти мають змогу користуватися очищеною водою. Реалізацію цієї очищеної води поки що вона в нас в планах. Ми зробимо там реалізацію для населення цієї очисної води. Вже в нас є один бювет і ще один бювет. Це буде працювати на території дошкільного навчального закладу. І проєкт, який дуже чекали наші малята і працівники дошкільного навчального закладу, це повністю реконструйована система опалення. Там тепер є в кожній групі тепла підлога і система опалення, яку можна регулювати по кожній кімнаті, по кожній групі. Сьогодні вже ми зекономили на використанні бюджетних коштів щодо оплати за використання природного газу, енергоносії. Це, ну, а саме головне, це те, що в дошкільному навчальному закладі сьогодні є тепло. В групах тепло. Так, звичайно. Ці системи, це за чиїмось досвідом, десь в інших закладах встановлювали, чи вам порадили, як система очищення щодо води? Очищення води в першу чергу. І наскільки взагалі це актуально, очищення води? Для нас це дуже актуально, бо, на жаль, на території Казанківського району, взагалі, коли ми обстежували скважини, ті, що в нас є, в нас Софіївською водою забезпечена лише частина населення Софіївською водою. Основна інша вода забезпечена, це йде зі скважин. І в скважинах, на жаль, по якості питної води немає води та, що може використовуватися як питна вода. Якість дуже, там дуже багато солі і використовувати як питну не можна. Тому для нас бювети очищення – це дуже важливо і дуже актуально. Особливо актуально це для дітей в дошкільному навчальному закладі, да? Бо там, де є школи і дошкільні навчальні заклади, вода привозна. Це є резервуари, куди привозиться питна вода, і це дуже накладно. І коли сьогодні вже є, вода надходить безпосередньо на кухню, і
є вона питною, то це дуже актуально. Ми взагалі протягом минулого року в двох сільських радах реалізували проекти по забезпеченню водою Софіївською, реалізували проекти водозабезпечення. Трошки поясніть, Софіївська ще це яка? Софіївська вода – це та, що йде з хранилища, з Новобузького хранилища, Софіївська вода. Це та, яка вважається питною, там, де стоять очисні споруди, і де її можна використовувати. Дійсно, вона і м'якша набагато, по своєму складу вона пригодна до вживання. Розумію. Тому і, от, і ми робили для себе акцент, робили проекти. Сьогодні, в 2017 році, ми теж плануємо реалізувати ще один проект по водозабезпеченню на території Новолазарівської сільської громади. Там 4,5 мільйони, це вже теж у планах на 2017 рік. А в 2016 ми в трьох сільських громадах зробили водопроводи, оновили і запустили туди Софіївську воду. І, здається, в школі теж ви згадували, що проєкт реалізувався. В школі, в другій школі, да, загальноосвітній другій можемо школі проілюструвати так само школу. Реалізували ми проєкт по реконструкції системи опалення. В цій школі сьогодні навчається, це центральна школа, одна із центральних шкіл. Три навчальних заклади в селищі Казанка і гімназія. От один із навчальних закладів, який ми в майбутньому, реалізуючи реформу в системі освіти, ми в майбутньому плануємо зробити ще одну опорну школу. Тому сьогодні ми розпочали з системи опалення. Школа дуже велика, вона була розташована більше ніж на 400 місць, на сьогодні навчається там 160 дітей. І школа була дуже холодна, дуже холодна. Тому сьогодні вже завершено дві частини, продовжується там третя достройка, де навчається початкова школа, закінчуємо там систему опалення. Ну, сьогодні вже можна сказати про те, що в школі буде тепло. Ви знаєте, що саме головне, коли діти приходять взимку в школу, то вони повинні почувати себе вільно, щоб навчитися писати, особливо, якщо це маленька дитина, да? Бо пам'ятаю, що і мій син ходив в школу, коли в шубах писали, і тоді спрашуємо з дітей, наскільки вони могли навчитися писати і в холодній школі. То от для нас от зараз ми бачимо спортивний зал, і коли в спортивному залі тепло, то тоді, бо і ви знаєте, що є школи, де взимку навіть спортивний зал і не заходять діти, займаються в коридорах, бо в спортивному залі дуже холодно. Тому для нас це дуже важливо. Ми на 17-й рік зробили зараз проєкт по школі Михайлівській, там, де ми теж замінюємо систему реконструкції, робимо системи опалення. І в майбутньому плануємо також зробити реконструкцію системи опалення. На 17-й рік у нас є два проєкти по двом лікувальним корпусам нашої центральної районної лікарні. Також... Так, в принципі, освітні питання, воно дуже багатогранне, і реформа освіти триває. І на цьому тлі для багатьох районів актуальне питання – це складнощі з наповнюваністю шкіл у деяких селах. Наскільки актуально це для вас, чи доводиться вам закривати школи? Ми ще в 2009 році в районі було проведено оптимізацію мережі загальноосвітніх навчальних закладів. І всі школи було переведено перший, третій ступінь максимально, тобто було там закрито декілька загальноосвітніх навчальних закладів. І в нас 14 шкіл, із них в 11 школах підвозяться учні. 300 учнів вже сьогодні підвозяться до загальноосвітніх навчальних закладів. В нас не було школ першого-другого ступеню, всі школи були першого-третього. На жаль, за останні, навіть за останні два роки дуже зменшується кількість учнів. І в цьому році ми вже зараз планували, враховуючи те, що йде реформа в системі освіти, створюються опорні навчальні заклади. Ми спланували, що 5 навчальних закладів на сьогодні, це там, де навчається в 3-го ступеня, це 10-11 класи, там, де навчається менше 5-6 дітей, ми все-таки їх переводимо в 1-2 ступінь навчання. Це вже 5 навчальних закладів, які ми сьогодні спланували, переведемо до вересня місяця. Але коли вже сьогодні дивимося попередню мережу, бачимо, що можливо ще один навчальний заклад, ми все-таки будемо розглядати можливість переведення.
Я вважаю, що все-таки ми уважно послухали і на засіданні Ради регіонів міністра освіти Лілію Гриневич, яка говорила саме про те, що сьогодні не можна закрити на те, що дійсно там, де нема наповнюваності в класах, де навчається менше 5-6 дітей, 5-6 дітей, навіть менше 10, то діти не отримують якісну освіту. А там, де взагалі індивідуальне навчання, ми вже про це говоримо багато років підряд, там, де індивідуальне навчання, де дитина займається предметом 15-20 хвилин, да, про яку якість освіти можна сьогодні говорити. І якщо в старшій школі, в 10-11 класі 2-3 чоловіка, вони на індивідуальному навчанні. А от здавалось би, да, що це індивідуальне навчання, дитина отримує більше, безпосередньо працює з вчителем. На жаль, статистика не показує, що у цих дітей більше знань, і в них більш якісні знання. Тобто спілкування з однокласниками все ж таки багато значить? Обов'язково. Дитина розвивається, коли вона спілкується з однокласниками. Коли ми запитуємо в дітей, от дивіться, йде клас на фізичну культуру, це як приклад, да? Нема там дві команди, вони пограти не можуть, і вони дійсно звичайно, хочуть, щоб так. було в класі більше дітей, бо, і знаєте, є така конкуренція, коли або йдеш за лідером і навчаєшся, і береш приклад, да? Або здорова конкуренція там, де діти між собою, ну, краще, ніж змагання між собою, ще ніхто нічого не придумав, мабуть, да? І коли ти от, в цих змаганнях підтягуєш дитину, то воно, звичайно, що корисно. Ну, тільки так, по-іншому не буде. Я вважаю, що доступ до якісної освіти все-таки ми підвеземо там, де буде повна школа, де буде наповнюваність. І таким чином вже ж ми не будемо витрачати кошти, бо сьогодні фінансування малокомплектних навчальних закладів, воно забирає дуже багато коштів. Якщо, наприклад, по формульному розрахунку, там, де навчається у нас от, в центральній школі, загальноосвітній, в першій школі, навчається більше 400 дітей, до 400 дітей, то вони не отримують всі ті кошти, які повинні були б знайти до них із державної субвенції в формульному розрахунку. А нам доводиться витрачати кошти на ті малокомплектні школи, їх вистачає лише на заробітну плату і на оплату енергоносіїв, а розвитку взагалі нема. То для того, щоб освіта все-таки розвивалася, я вважаю, що майбутнє це буде за опорними закладами і за повними наповненими класами. Ще одне питання, ну, з одного боку глобальне, можна навіть перефразовуючи старі гасла, сказати, що децентралізація сьогодні справа всенародна. Всюди, по всій країні вона триває. Як у вас із цими процесами щодо створення територіальних громад? Ми в 16-му році провели дуже велику роботу. Ми створили робочу групу, в яку війшли представники освіти, медицини, фінансових органів, да? Бо це якраз ті питання, які найбільше хвилюють на місцях. А як буде от, з фінансуванням, а як буде з освітою, як буде з медициною. Ми створили робочу групу, і робоча група об'їхала всі сільські ради. Ініціатором виступив про об'єднання навколо селищної ради селищний голова. Після цієї роботи 8 сільських рад дали згоду на об'єднання. А за перспективним планом у нас повинні об'єднатися всі, один район, одна громада, за перспективним планом, який затверджено. Тобто, якби ми об'єднали і вже прийняли рішення про об'єднання цих 8 сільських рад, ми пішли б не за перспективним планом. Ну, крім того, на кінець 16-го року ми якраз зіткнулися з тим, що законодавча база ще була недосконалою, не врегульованою, бо незрозуміло, якщо не за перспективним планом, то треба вносити зміни, і ПДФО зразу не надходить в бюджет територіальної громади об'єднаної. Було дуже багато питань. Ми поїхали за досвідом близько біля нас Дніпропетровської області, Апостолово. Вони там створили дві територіальні громади, вони пішли за перспективним планом. І ми послухали, дійсно, от, було рішення вже після цього, рішення сільських громад, ті, які приймали рішення бути самостійними або не дали згоди на об'єднання, дійсно думка помінялася. В нас є таке велике село Володимирівка, яке колись було центральним селищем, було районним центром Володимирівка, там проживає до 3000 населення, і вони теж виявили об'єднати навколо себе, створити ще одну громаду. Коли ми вперше пропонували свої плани щодо об'єднання, ми і визначали Володимирівську територіальну громаду об'єднану територіально окремо, а Казанківську окремо.
В нас не було затверджено той перспективний план, бо по кількості населення і по інфраструктурі, яка вже є на території цієї громади, вона не дозволяє створити громаду. І після об'єднання це було близько 4 тисяч населення. Сьогодні я розумію, що це дуже мало. Моя позиція була з самого початку принциповою. Я говорила, що ця громада не зможе бути самостійною, їй буде дуже важко. Я зразу говорила про це, що буде важко. Звичайно, почула на себе дуже багато звинувачень і від громади, що просто от виконую чиїсь вказівки і не хочу дослухатись до людей. Але я сказала, що Володимирівська громада має право на своє існування, і якщо вам буде важко, ви можете рішення своє змінити. Тобто це от не ставиться так питання, що от якщо зараз ні, то тоді вже ніколи. Ви знаєте, що зараз змінюється законодавство, і люди мають змогу і змінювати територіальний принцип районний за межі області, лише не можуть виходити. То і на сьогодні ще Володимирська громада все-таки мріє про це. Ну, ось ми зараз домовились, що ми повеземо в Вітовський район. Там є об'єднана територіальна громада, яка об'єднали три, Воскресенська, які об'єднали три села, але в них кількість жителів 14 тисяч. І громада з кількості 4 тисячі просто, ну, я вважаю, що просто вона не зможе існувати самостійно. Ну, на жаль, рішення про самостійність приймають ті громади, в яких нема дошкільного навчального закладу, немає загальноосвітнього навчального закладу. От є ще земля, і ще, знаєте, ще трошки покерую. От ще трошки покерую, а тоді вже, коли це буде прийнято на законодавчому рівні, тоді вже перейдемо. Я все-таки вважаю, що ми зараз розпочнемо активну роботу в цьому напрямку, і об'єднуватись треба. І все-таки я і сьогодні стою на думці, що це потрібно зберегти район, повинен бути один район і одна громада територіальна. Ми будемо з цим працювати, і думаю, що робота дасть про себе позитивний результат. У нас залишається приблизно 4 хвилинки, є ще пара запитань щодо проблем. От буквально зараз на поверхні писали про це наші колеги в інтернеті днями, про вирубку лісів, і торкається це вашого району, в тому числі незаконна вирубка. Там начебто це були херсонські сусіди, але і в багатьох інших районах Миколаївщини це актуально. Що можна з цим робити і наскільки це проблема для вас? Знаєте, мені здається, що це проблема от не тільки Миколаївської області, це проблема всієї країни. І якщо ми їдемо... Енергоносії? І не тільки. Саме головне, що зможе припинити оцю ситуацію, це коли з'явиться у цих лісосмуг власник. Там, де ліси, от у нас проблема на території району, да? У нас з лісами, там, де працює лісове господарство, тобто такого нема. У нас всі чітко знають, що це територія лісового господарства, і туди ніхто не заходить. Але те, що робиться в лісосмугах, це дійсно жах. І на сьогодні, на жаль, нема власника. Нема власника лісосмуг. Ми пишемо листи на державному рівні, на жаль, не прийнято рішення про те, хто все-таки повинен розпоряджатися цими лісосмугами. В нас така сама ситуація була з горіховими посадками, але от ми комісійно прийняли рішення, що ми ці горіхові лісосмуги тимчасово передали під охорону сільським радам. І сьогодні вони здаються під охорону, тобто, крім того, це йдуть додаткові надходження в бюджет. От за 16 рік в бюджет надійшло 360 тисяч від використання цих горіхових лісосмуг. Раніше цих коштів в бюджеті просто не було. І от я все-таки думаю, на період, доки з'явиться власник, от така ситуація є, то треба теж приймати рішення, визначити, кому передати під охорону, бо всі прекрасно розуміють, що зберегти це потрібно, крім того, що вони випилюються, вирубуються, там залишається взагалі просто жах, ну і дуже багато лісосмуг, в яких просто за своїм станом вже дерева похилилися, і вони вже стають не лісосмугами, а хащами, і вони просто перестають основне своє спрямування, для чого вони були, це затримання снігу і так далі, і так далі. І в нас з цим іще маса проблем з'являється. Тому треба вирішити це питання на державному рівні. Дійсно. Півтори хвилинки у нас приблизно. Останнє запитання точно. Ваше географічне положення району крайній північний схід Миколаївської області, і межуєте ви з Кіровоградською, Дніпропетровською, Херсонською областями. Це скоріше плюси чи мінуси?
Ну, все-таки це плюси. Все-таки це плюси, тому що в нас є змога і бувати в сусідніх областях і бачити, як що де робиться. Плюс в наш район не просто географічно межує з іншими областями, в нас ще й протяжність дуже велика його. Можливо, тут і мінус. От. А ми живемо з сусідами Херсонської області, Дніпропетровської області. Ми, от я ж вам говорила, коли ми їхали за досвідом, то ми поїхали в Дніпропетровську область, бо це нам так. Рядом. І я все-таки вважаю, що це більше переваг, бо ми можемо навчитися у сусідів. Ось якщо наші люди їдуть в Кіровоградську область в лікарню, вони приїжджають і кажуть, що ну не може такого бути. От близько. Область і така різниця в системі охорони здоров'я. З плюсом чи з мінусом? З плюсом в Кіровоградській області, з мінусом для нас. Тобто є чому почитися, подивитися і змінити ситуацію на краще в себе. Угу. Тому... Ну і враховуючи те, що ви ще й виходите на перетині транспортних артерій, якщо дороги зробимо, то ще більше плюсів, мабуть, буде. Так, так. Дякую вам дуже. Нагадую, шановні глядачі, нашою гостею була Ольга Анатоліївна Жарова, голова Казанківської районної державної адміністрації. Дякую всім, хто був з нами. Дякую вам за бесіду. Побачимось. Я вам дякую.